нашу розмову на початку цього поєдинку. Ну, давай, дочекаємося виконання пенальті Владиславом Дубінчаком. Ось так зараз по-капітанськи. Підійшов до м'яча Владислав Дубінчак. Пробиває Дубінчак, і у нас парад голів від захисників продовжується. Цього разу лівий оборонець динамівських юніорів відзначається. 39-та хвилина поєдинку. Рахунок стає 2-0. Владислав Дубінчак стає автором забитого м'яча. Ну а що стосується в нас оборонців, вони вже виграють такою серйозною перевагою у форвардів. Ну, Владислав Олексєєв за свої.